Просто в унісон із календарною до України докотилась і кліматична зима. У Львові та на Франківщині лютували нині буревії. Столицю не те, щоб засипало снігом, але принаймні водії усі негаразди мокрого снігу та слизької дороги вже відчули. Тим часом на фінансовому обрії країни замовірів головний фінансовий документ прийдешнього року. Кабінет міністрів аналізуватиме державний кошторис 2016 уже завтра на урядовому засіданні. 1 грудня і його інформаційні прояви в епіцентрі уваги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. Він квітне і зникати йому жодної підстави. Ну, наняли мені машину і все, я перевожу. Я навіть не знав, що і як це. Сказали, от поїдеш, там документи нормальні. Лінія розмежування на сході, як смуга миттєвого збагачення, не без покривання згори. Столиця отримала нового, що він ним уже був, градоначальника та депутатське зібрання. Віталися члени міськради одні з одним емоційно і натхненно. 12 упродовж 2 місяців. До японських берегів пристають човни з мерцями. У Стамбулі прогримів вибух. Щонайменше одна людина загинула, ще одна поранена. Про це повідомляє турецький телеканал HTV. За попередніми даними, вибух стався в надземному переході на станції Байрам-Паша. Що саме його спричинило, невідомо. Ймовірна версія, яку нині називають детонація в трансформаторній будці. На місці працюють слідчі. На час їхньої роботи рух метро зупинили. Українська генпрокуратура нарешті зібрала докази того, що під час Євромайдану зі складів МВС масово вивозили зброю. Частина її дісталася так званим тітушкам. Наразі завершили розслідування за фактом, що стався 20 лютого після обіду. Трьох міліціонерів звинувачують у тому, що вони видали 600 автоматів та 150 тисяч набоїв. Під варту взяли також і цивільного, який підписався вигаданим прізвищем у документах, безперешкодно вивіз цю зброю і передав її загонам тітушок. Це сталося, кажуть слідчі, вже після розстрілу десятків майданівців на Інститутській, тож детективи не пов'язують ці боєприпаси зі злочинами на Майдані. Однак ця зброя тепер випливає у інших кримінальних злочинах. Загалом слідство визнало причетними до справи 12 осіб. Проте більшість із них досі в розшуку. І лише 4 підозрюваним наразі передали матеріали слідства на ознайомлення. Часть із цього оружия знайшли. Один із так званих схронів теж був знайдений. Були встановлені факти, що часть цього оружия вже була використана при совершенні преступлення. Во время которых, разумеется, у нас была возможность установить, что именно это оружие вывезено, согласно номерному знаку, которое было на них, со складов МВД. Один військовий загинув. Ще один зазнав поранення, підірвавшись на міні в зоні АТО. Трагедія сталася напередодні неподалік селища Гранітне у секторі М. Вантажівка з бійцями наїхала на протитанкову міну, кажуть у штабі антитерористичної операції. Загалом доба на фронті минає відносно спокійно. Бойовики лише на окремих ділянках передової вели неприцільний обстріл позицій українських військових зі стрілецької зброї та гранатометів. Найактивніше противник діє традиційно на Донецькому напрямку у районі Пісків, Красногорівки, Мар'їнки та Авдіївки. Один раз позицію рядових сил бойовики обстріляли в районі Майорська. Темною порою обстріли стихли, але терористи не припинили диверсійно-розвідувальних виходів, зокрема у районі того таки Гранітного. Бачили так називаємо, можливо, ДРГ, бачили світіння фонариків в балці. Ну, хлопці наблюдали, в общем, вогонь відкриваємо тільки у випадку загрози життю. Контрабанда всюди суща і всеохопна. На сході біля лінії розмежування українські силовики затримали кілька тонн харчів, які планувалося повинні були би потрапити до непідконтрольних офіційному Києву районів Донеччини. Перевізники стверджують, що геть не розуміють, за що їх зупинили. Військові пояснюють, це називається фінансування та підтримка тероризму. І рибку з'їсти, і хвоста не замочити не вийшло. Ось цілий ряд перевізників, що везли харчі бойовикам, замість добратися на окуповану територію, потрапили під слідство. Цей чоловік у спортивному може сісти за ґрати років на 8-10. За законом його дії підпадають під статтю фінансування тероризму. Але перевізник каже, крам хоч і міг бути доставлений в окуповані міста, за що його затримали, не розуміє. А кому ви везли? Новгородська. А звідки? З Краматорська. А чому вас затримали? Поняття не маю. Не хотів підгодовувати окупантів і Олег Ботарський. Каже, усе м'ясо мали з'їсти діти. А скажіть, будь ласка, кому це ви стільки м'яса везете? Скільки там м'яса? 5 тонн. Розвоз по школам.
За документами, перевізник справді має право розвозити харчі по навчальних закладах, але цього разу до 6 фронтових шкіл Олег заїхати забув. Силовики спіймали його вже на лінії розмежування. Водій, напевно, розумів і знає, куди він їде, в принципі, він це підтвердив. Проте по документам вони їхали саме в школи, які вони вже проїхали, які залишилися позаду. Силовики пояснюють, усі ці харчі – це стандартна схема контрабанди. Навіть якщо з документами усе гаразд, авто не перетинає кордон з окупантами, на межі всі продукти розвантажують і вже дрібними партіями доставляють ворогам. Або ж утридорога продають там мирним людям. Перевізник Василь каже, закону він теж не порушував. Просто не знаю, де ділся договор. Зараз повинні договор підвести і перевірять, і все. На цьому блокпості і дороге сільськогосподарське обладнання. За документами, 1150 гривень. Насправді ж його вартість сягає 1100 доларів. Цьому перевізнику пощастило найбільше. У нього в плюсову погоду хоча б нічого не псується. Металолом, дивіться, я сам не знаю, що таке. Це ж не металобрухт, це сільськогосподарське. Не знаю, я не знаю. Я що... не знаю, нам наняли мені машину, і все, я перевожу. Я навіть не знав, що і як це. Сказали, от поїдеш, там документи нормальні. Ви ж знаєте, що ви перетинаєте межу. Ну, я вам говорю, я не... Да. Ні, я просто... А якби вам зброю поклали в машину? Усі вантажі далі ретельно оглядатимуть слідчі. Вони ж і визначатимуть, цих водіїв карати штрафом чи неволею. Ганна Бока, Сергій Азаренко, Олег Гусенко, Спецкор, 2+2. Гранатами викурити терористів із засідки, тротилом підірвати будинок, із гранатометів знищити сили противника. Уже добу на Луганщині ворог не стріляє із своїх диверсантів у так звані секрети, не посилає. Українські розвідники, щоб не нудьгувати, вирішили самим слід плідно витрачати час і тренуватися. І з повним боєкомплектом відпрацьовують бійці вправи, які в разі нападу противника або, можливо, наступу на бойовиків точно стануть їм у пригоді. За легендою, у будинку із інвентарним номером 80 засіли бойовики. Розвідники мають спочатку зачистити будівлю, а потім знищити її. Тільки він пішов, ти одразу за ним. Головне, от першу кімнату зайняти. Вони можуть чуть потупити, тому що зі второї ніхто не вилізе, якщо буде це закрито. Ретельний огляд об'єкта і тут же перша спроба. Все, давайте, на вихідне, погнали, працюємо. Швидко відпрацювати зачистку не вдається. Командир роздратований, слів не добирає. Бігом, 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 блядь! Швидше, стоять, відставити, назад, довго, довго хлопці згадують, і як кидати гранати, тренуються на камінні. Перша граната взрив, вторую просто гранату закатуєш. Якщо хто живий залишився, я не лягу там по-любому. Давай, Валя. Бах! Следующая граната! Пошел, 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 пошел! Быстрее! Миша, пошло! Нарешті бойовий вихід. І тут головне, кажуть хлопці, не поранити того, хто йде попереду. Давай, дальню комнату. Пошел! Гири, давай! Вперед, Миша! Після стрілянини – підрив. Розвідники закладають у будівлю тротил. Командир зізнається, для цієї вправи легенди в нього немає. Розвідчик має вміти все. І це вони вміють. Вправу з підриву виконують із першого разу. Дим від вибуху ще не осів, а хлопці вже переїжджають на полігон. І тут же запалюють димові шашки. Прикривай! В принципі, як варіант, в таких случаях починається паніка в сусідньому підрозділенні. Перших два вистріли там ніхто не розбирається. Гранатомети, це міномети, всі починають біжати по бліндажам. Ну і якщо вони вже в бліндаже, то есть нам залишається тільки давити входи в бліндажі. Все страшно, все плохо, я раз попадав в таку ситуацію. В принципі, це працює. Щоб справді спрацювало, перед виходом короткий інструктаж для гранатометників. Женя, ти із трави встав, бах, льох. Гіві, встав, бах, льох. Остання вправа, її хлопці виконують без помилок. І пар випустити, і підготуватися. Командир зізнається, до досконалості його розвідникам іще далеко. Сьогодні три на дві груди. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, Спецкор 2+2.
Церемонію щоденного вручистого підняття державного прапора запровадили в Національній гвардії України. Тепер це традиція. З 1 грудня в усіх місцях дислокації підрозділів та навчальних закладах Нацгвардії вранці злітатиме до гори синьо-жовтий стяг. Майже 100 прапорів по всій країні. Це стимулюватиме бойовий дух захисників, вважають автори ініціативи. Єдине, що може відкласти ритуал – обстріли на фронті. Але після завершення ворожих атак, кажуть, знамено неодмінно мусить майоріти в небі. Складні бойові умови, значить, в той період, коли на це буде можливість. Тобто все одно треба піднімати? Ми повинні під прапор ходити, раз ми служимо українському народу і Україні. У Чернівцях сьогодні прощалися з кіборгом, що загинув у Донецькому аеропорту ще у січні цього року. Довгий час воїна вважали зниклим безвісти, півроку тривали експертизи ДНК, і навіть зараз у його сім'ї немає жодного документа, що підтверджує участь воїна в обороні Литовища. Останки військового з весни перебувають у Чернівецькому бюро судмедекспертизи. І лише зараз рідні та побратими змогли провести героя в останній путь. Із сином Марія Бузенко востаннє розмовляла 19 січня, за кілька днів після падіння вежі Донецького аеропорту. Потім зв'язок обірвався. У те, що Володимир загинув, жінка не вірить досі. Постійно він поряд з нами. Тому що надіємося, що він все рівно прийде. Товариші кажуть, 26-річний гранатометник 80-ї аеромобільної бригади кілька разів мав можливість відправитись у тил, оскільки мав два поранення у ноги. Проте кожного разу відмовлявся. Він набирав як пучок. Один такий пучок на плече закинув. Де вони? От там сама гаряча точка. Там. І він туди до них там їх кошмарив. Він, будучи поранений в ногу, виніс свого командира. І з пораненою ногою назад повернувся. Довгий час Володимир Бузенко вважався зниклим безвісти. ДНК-експертизи тривали більше півроку. Зрештою, рідні отримали підтвердження, що син загинув. Дніпропетровський морг надав свідоцтво про смерть. Але у військовій частині, де служив чоловік, не надали жодного паперу, що він загинув, захищаючи батьківщину. Їздили у Львів, да. Но, на жаль, на всі питання, які ми задавали, нам лише казали, а ми не готові вам надати відповідь. До сих пор документи не прийшли, що він є у загинулих. Виявилося, що не вистачає якихось документів. І найгірше, що їм ніхто не міг пояснити, яких саме документів не вистачає. І де їх шукати. Через відсутність цих документів Володимира не могли поховати більше місяця. Батько не витримав, помер від серцевого нападу. У 80-й бригаді пояснюють, затримку спричинили тривалі експертизи та переформатування підрозділу, де служив загиблий. В загальному зараз підготовка документів йде, тобто воно все буде, тому що це ж діло часу, в загальному все, тобто воно поки, бачите, у нас одне є, другого нема, десь там десь помилку зробили, тому що зараз цей батальйон знаходиться в другій бригаді, тому що вже на то время сформована вже була друга бригада. З нашої сторони ми дамо по максимуму все. Володимира Бузенка поховали у рідному селі на Буковині. Єдина нагорода, яку отримав гранатометник за захист батьківщини – звичайна пам'ятна медаль. Олег Тудан, Наталка Волосацька, Олександр Губін, Олександр Бригадир, Буковина, Спецкор, 2+2. Майже 30 тонн гуманітарної допомоги українським бійцям зібрали селяни Тернопільщини. Фуру завантажили овочами, тушкованкою, зимовою формою, берцями, а ще подушками, ковдрами та буржуйками. Волонтери кажуть, нині люди вже не так охоче допомагають армії, але село Озерна та кілька навколишніх не припиняють ділитися власним скарбом із захисниками. Жінки зв'язали для військових шкарпетки та светри, школярі сплели маскувальні сітки, а чоловіки зробили десяток буржуйок. Кілька бригад дівчат дві доби випікали домашній хліб, житній та пшеничний. Фермери передали тонни яблук зимових сортів, які довго не псуватимуться. Гумантаж від тернопільських селян та підприємців волонтери планують завести на самісіньку передову. На пік 1,5 тонни хліба домашнього. Зараз ми вам так само покажемо, котрий майже термін зберігання до 2 тижнів. Він буханець має десь до 3 кілограмів. Дуже мало зараз волонтерів довозять на передову, але ми стараємося тримати марку, як то кажуть, бо хлопці захищають наше мирне небо і наш спокій. Без пального, в оточенні місцевих бандитів, голодні, злі та без найменших перспектив перетнути кордон. У такій ситуації нині опинилися близько сотні водіїв ваговозів. Колона фур вишикувалася перед пунктом пропуску Бачівськ на Сумщині. Усіх їх об'єднує одна біда – вантаж у Довгомірах турецького виробництва, який росіяни тепер і близько на своїй території бачити не хочуть.
Скажіть мені, що мені робити? Чи стояти на нейтралці, це оформляти його зрад і їхати обратно в Турцію? Я вже не можу тут далі. Телефони водіїв гарячі від дзвінків. Кермувальники фур уже думають перекривати дорогу. Що перекриємо зараз дорогу і легкові машини, хто-то їде в гості на Новий рік. Прикриєте на нейтралці дорогу, приїдуть руська сторона, ударить вам штраф, ударить вам депортацію. Сотня вантажівок застрягли на українсько-російському кордоні. Усі везуть товари з Європи та Америки. Але якщо в документації є, бодай, якийсь натяк на Туреччину, дорога до Росії закрита. Нічого не говорять, навіть розмовляти не хочуть. Машина козацька у мене. Загрузився в Турції, транзитом їду в Казахстан і продовження в Бішкек, вигрузка. І пускають. Ні прикордонники, ані митники поведінку росіян пояснити не можуть. Оформлюємо всі вантажні транспорти за основним порядком, направляємо в сторону Російської Федерації до їхнього пункту пропуску трибортне. Без пояснення причин їм відмовляють перетину державного кордону на в'їзд території Росії. Я так розумію, що вони навіть не доходять до зони таможенного контролю по границі Росії. Це у них чим? Тому що я не можу об'яснити дії з определеної сторони. Селім, водій з Туреччини, пояснює причину. Турція, російський самоліт. Тарше, потім один чоловік, парашут, чоловік теж тарше, проблем. Без теплого одягу у літніх кросівках 5 діб на кордоні Василь Антонюк із Молдови. Перший раз в житті за 52 роки за рулем я роблю вже, слава Богу. Це перший раз у мене таке состояння. Харчі закінчилися, виживає хто як може. Плітку таку, кладу чайника, п'ю каву, ото мисочка. Ото грію водички, тут голову помию там. А під вечір на стоянку фур, за словами водіїв, підтягуються місцеві бандити і вимагають платню за простій. Просять за кожну машину по 30 гривень. Це в сутки. От ми місні, ми вас будемо тут кришувати, якщо ви дали нам гроші, ми за свої слова відповідаємо. Людина тут возмутилась, я зараз твою голову свинцом наповню. Міліцію визиваємо, три визова вже робили. Ніхто ні разу сюди ніхто не підходив до нас. У відчаї шофери звертаються по допомогу до рятувальників та організації «Червоний Хрест». На ісході вже і топливо, і гроші. Просимо від всіх імені, я прошу, від всіх водителів імені, від всіх водителів я прошу, чим можете, допомогти. Нині у митній зоні стоять 12 ваговозів, які усе ж таки спробували перетнути кордон із турецьким вантажем. Однак Росія їх завернула. Тепер водіям лишається чекати вказівок від власників вантажу або ж вирішення проблеми на дипломатичному рівні. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Спецкор, 2+2. Після транспортної та енергетичної блокад на Крим очікує ще й морське обмеження. Таке заявив опозиційному російському ресурсу «Відкрита Росія» один із координаторів блокади півострова Ленур Іслямов. Бізнесмен, власник кримсько-татарського телеканалу АТР, закликає Росію серйозно ставитися до таких попереджень представників його народу і запевняє учасників блокади вистачить ресурсів зробити з окупованого півострова острів. Водночас Іслямов різко засудив насилля, яке українські силовики проявили стосовно учасників блокади в ніч проти 20 листопада. Головна мета його народу, каже Іслямов, звільнення Криму від російської окупації та повернення його до складу України. Спочатку йде продовольчана блокада, ми її зробили. Далі йде блокада енергетична, ми теж її зробили. Далі йде блокада морська, к ній ми зараз будемо приступати. Тобто Крим окажеться в повній ізоляції. В тому числі буде блокада ще й Керченської переправи. Тобто пусть вони не захищаються і не думають, що ми теж це не зможемо зробити. Тобто якщо це не розуміють, що до сих пор в Москві, то вони зря це роблять. Лучше зараз починати віддавати Артема Чайгоза, Надежду Савченко. Це для них краще. Віталій Кличко – мер. Сьогодні йому офіційно вручили посвідчення Київського міського голови. Відповідні документи отримали й нові депутати Київради. Вони один одного вітали. Одних вигуками «ганьба», інших – браво. Про себе вони також вже визначилися, хто буде опікуватися столичною землею, бюджетом або ж медициною. Сьогодні у Києві іде мокрий сніг, під Київрадою мітингують кавові машини, а рівно 2 роки тому, 1 грудня, активісти штурмували будівлю Київради, розбили он те вікно, далі увійшли через двері. Сьогодні вхід до Київради вільний, щоправда, не далі першого поверху.
Далі вхід тільки за перепустками. І з поки що тимчасовими документами на першу сесію Київради поспішають новообрані депутати. Знову мер Кличко по-господарськи стежить, як умощуються підлеглі. Спирається на штатив оператора і запевняє, що пам'ятає події маршу мільйонів і зробив висновки. Все, що влада робить, вона повинна враховувати це з громадою, робити це відкрито, прозоро. Тому перші кроки, які ми зробили, коли прийшли до Київради, ми відкрили мерію. У друге посвідчення голови отримує скромно, просто тисне руку. Коли це з ним було вперше, на радощах ледь не підкинув голову виборчої комісії. Депутатам посвідчення видають із затримками. Ось свою чергу чекає наймолодший столичний обранець – 20-річний свободівець. Молодший медбрат у мене факт. Фаховому медбрату посвідчення не вручають, бо виборча комісія заплуталася з Бродськими. Одному брату посвідчення дали, про іншого забули. Із батьком та сином Яловими проблем уже не було. Сімейні підряди до Київради провів колишній градоначальник Олександр Омельченко. Діти завжди краще працюють за батьків. І краще на вроду діти. Галас у сесійній залі здійнявся довкола екс-соратниця Черновецького Алли Шлапак. З одного боку їй кричали. З іншого – браво. Я скажу так, мені не соромно за свою роботу. Нічого стидатися, каже сусід за столом, керівник мережі супермаркетів. А я в тій же комісії, як був в земельній комісії, бо я розумію ці питання, тому я і вибираю цю комісію. По комісіях розділилися уже до вечора, перед цим обравши нового секретаря Київради. Попередній до ради цього разу не потрапив. Олексій Резніков прийшов, щоб передати повноваження. На своєму місці бачить Володю Прокоп'єва. Молодий, освічений. Сподіваюся, що йому не буде соромно за мою роботу в разі мого обрання. Обрали. Від сьогодні в голови Київради Віталія нова права рука – Володимир. Інна Боднар та Максим Шинкаренко, спецкор 2+2. На Буковині священий байкер звинувачує своїх односельців у нападі. Каже, напередодні кілька молодиків влаштували з ним сварку та хотіли вдертися до його селі. Причина, припускає потерпілий, у тому, що він регулярно допомагає військовим. Власним мотоциклом возить на схід харчі та одяг. Односельці твердять, що чоловік сам їх спровокував на агресію, а вони просто посварилися з ним та пішли геть. Отець Микола показує наслідки свого спілкування з односельцями. Каже, напередодні в селі святкували Андрія. Компанія молодиків за традицією знімала сусідам хвіртки. Коли ж священик зробив зауваження, йому не тільки зламали огорожу, а й почали погрожувати. Чоловік був вимушений забарикадуватися в хаті. Почали обзиватися, ти фашист, ти убійця, і заради нас хлопці вмирають, бо ти їм все це саме... Залізли туди до балкона знімати прапор України. Мол, то тряпка. Обрі ламали двір, бо двері отак відкривали, закривали. Холодильник маленький, бо мене великий не треба. Ліжко тут було ще. Колеса ті, що були раніше на мотоциклі. Потрапити в хату молодики не змогли. Поліція на виклик приїхала за кілька годин, коли компанія вже зникла. Пан отець припускає, привід для невдоволення односельців – його допомога військовим. Але в сільраді певні, конфлікт міг статися на релігійному ґрунті. Він єдиний в селі представник Київського патріархату. Тут у нас трошки йде коливання між Київським і Московським патріархатом. Це відомо, що от наш цей батюшка, він підтримує Київський патріархат. Я знаю таке, що вони до дядька не лізли, просто були сварки між ними, він з свого двору, він до них кидався словами і наоборот, хлопці до нього. Одним із учасників конфлікту виявився депутат сільської ради. Зустрітися з журналістами він не захотів. Каже, сварку спровокував сам священник. Ні він, ані друзі прапора України не чіпали. У мене цього не трогали. Просто сварили. Той почав кричати на нас, що виходите, як непорядні люди, як звірі. Правоохоронці вже опитали всіх учасників сварки. Тепер з'ясовують, чи були в діях хлопців ознаки хуліганства. Встановлені особи – це є четверо мешканців цього ж села. Відомості за даним фактом були одразу внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією, передбаченою статтею 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Отець Микола найближчим часом знову збирається в зону АТО.
Там, каже, почувається впевненіше, ніж у рідному селі. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, 2 плюс 2. Жахливе відкриття в країні сонця, що сходить. Один за одним до японських берегів пристають нині човни, заповнені мерцями. Місцева влада разом із жителями приголомшені. Хто це і що сталося з цими людьми, на тепер жодної відповіді. Є лише припущення. Вони жертви таємних страт, біженці або ж рибалки, що не змогли повернутися додому. Усі версії збирала Яна Слісарчук. До японського берега пристає човен примара. Облуплена вицвіла фарба і ржа. Це вже 12-й за два місяці. На деяких збереглися прапори Північної Кореї, більше схожі на діряву ганчірку. Обшукавши кожен човен, знаходять тіла. Уже 25. Усі в кепському стані, кілька без голів. Такі судна, більші і зовсім крихітні, пристають по всьому північно-західному узбережжю Японії. Журналістів японського телеканалу NHK пускають на облавок. Там рибальське начиння, приволоки, гачки і навіть особливе світло. Якщо його увімкнути вночі, воно приманює кальмарів. Такі використовують рибалки. Хоча місцева влада жодним чином не коментує загадкові човни, основна версія місцевих – це біженці. Із Північної Кореї неможливо поїхати просто так, доводиться з ризиком для життя тікати, головно, через Китай. Ті, кого спіймають, приречені до смерті чи життя в таборі в жахливих умовах. Континентом тікати дедалі складніше, тому намагаються морем. Човни зроблені з дерева, вони старі і важкі. Швидко рухатися вони не можуть. Їхні мотори не настільки сильні, щоб побороти течію і хвилі. Це друга версія. Корейці не тікали, а намагалися виконати план. Тому заплили занадто далеко, а повернутися додому не змогли. Сам утікач, тепер експерти з Північної Кореї, сидячи в університеті Південної, покладає провину за загибель людей на кармани ЧКНДР. Кім Чен Ын запровадив квоти. Аби виконати їх, треба наловити силу селену риби з маленьких човнів. У кожного суденця є своя норма, яку конче необхідно виконувати. Ось як це трапляється, я думаю. Вони гинуть, намагаючись виконати норму. Ось як досягнення північно-корейських рибалок показує північно-корейське телебачення. Кім Чен Ын на тлі тон риби. Закликає до негайної модернізації і більших, і ще більших виловів. Адже рибу корейці потім продають китайцям. Це головний продукт експорту КНДР. Напис вручну на одному з човнів, що доплив до Японії. Корейська народна армія. Це не дивно. Військові в Північній Кореї промишляють усім, що в цій тоталітарній країні можна назвати бізнесом. Яна Слярчук, Спецкор, 2 плюс 2. Потужний буревій пронісся Львовом. За лічені хвилини сильні пориви вітру наробили там чимало лиха. На кільцевій дорозі із залізничного мосту впала огорожа просто на колію та порвала дроти. Також у місті повалило кілька дерев. Два з них упали просто на автомобілі. Близько полудня Львовом пронісся буревій. За лічені хвилини потужні пориви вітру повалили у місті 13 дерев. Особливо не пощастило власнику цього джипа. Каже, намагався з'їхати від дерева на зустрічну, але старий трухлявий стовбур наздогнав авто, розчавив передню частину і розбив лобове скло. Через побиту машину водій не сильно засмучується. Не знаю, є адвокати, юристи, то буде тим займатися. Це саме дерево, падаючи, пошкодило електродроти. Рух тролейбусів тут зупинився. Дві бригади ремонтують в районі години часу. От зараз буквально ще до півгодини 40 хвилин і рух тролейбусів буде повністю відновлений. Хто винен у тому, що впало дерево, буде з'ясовувати спеціальна комісія. Комунальник, якого ми застали на місці, цього не знає. Підмітаю, мені сказали підмести, підмітаю. Цю майже сторічну акацію ще у липні не дозволили зрізати місцеві жителі. Є акт на зняття на ті дерева, але мешканці не дають різати, не дозволяють. Кажуть, що це є зелені насадження, які не повинні різати. Якщо ззовні подивитися, було нормально, а от коли коренева система, бачите, все зігнивши було. Дерево впало на будинок, розбило вікно на третьому поверсі, шматки скла травмували жінку та її дворічну донечку. Чуємо такі звуки, як падає, ну, дерево на вікно падає. І відразу гіляки до кімнати залізли. Перелякались, ну а як? Ну, то воно такий шум падали, тріщини летіли з поворотом. На руці розріз і трошки так, ну, пошкрабило, подряпана малої на голові. А це наслідки вчорашнього буревію. Дерево просто розчавлює машину таксі. Водій наразі шпиталізований. Лікуватися чоловікові близько 3 місяців. Пацієнта є поєднана травма тіла, в нього черепно-мозова травма.
легка черепно-мозкова травма і травма хребта. Стан його на сьогоднішній день є середньої важкості, ближче до задовільного. Він на етапі обстеження, лікування. Прогноз приятливий. За прогнозами синоптиків, штормитиме на Львівщині ще 2 доби. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Спецкор, 2+2. Інформаційний підсумок доби на 2+2 традиційно запланований на 23:30. Не пропустіть, говорити нині є про що.